Депутатка Хмельницької обласної ради Тетяна Калюжна розповідає. Якраз встигли обрати голову обласної ради, так і озвучити, і проголосувати результат. І от надійшло повідомлення про замінування. У нас наразі перерва година. На службу 102 надійшло повідомлення про замінування, каже тимчасово виконуючий обов'язки заступника головного управління Нацполіції області Геннадій Себіга, який з'явився посеред засідання. Всі вдягнули, взяли свої речі, готові тут на старті. Проголосували, вийшли, оголосили технічну перерву. Значить, на лінії 102 поступило повідомлення від невідомої особи, що обласна державна адміністрація приміщення заміновано. Начальник головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Едуард Братко каже, прибули на місце події після повідомлення про замінування. Вибухотехніки, розрахунки з службовими собаками та працівники ДСНС проводять обстеження приміщення, після якого буде надано дозвіл на те, щоб зайти внутрі. Швидка допомога також прибула на виклик, каже лікарка виїзної бригади Людмила Созанська. По протоколу співробітники поліції, МЧС мають вивезти нам потерпілих, вивезти. Нам ніхто нікого не вивів, тому ми очікуємо до завершення там робіт, яких вони проводять. Станом на 15-ту годину вибухівки в приміщенні обласної ради не виявили. Про це Суспільному розповіла начальниця сектору комунікацій головного управління Нацполіції у Хмельницькій області Інна Глега. За її словами, перше пленарне засідання сесії обласної ради продовжено. Діана Колесник, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.